патріотичні стікери для месенджерів «Бавовнятко» створила художниця із Запоріжжя Маріана Симбатян. Це вже не перша серія малюнків стікерів, що розробила жінка. На початку повномасштабного вторгнення Маріана презентувала стікери «Врятувати Україну». Цього разу головний персонаж – бавовнятко. Вважаю, що цей образ такий харизматичний, і вирішила зробити якомога більше емоцій. І, знаєте, створила 24 емоції. І зараз, коли я вже його презентувала, цей стікер-пак, я відчула, що я ще доповню потім емоції. Процес створення кожного стікеру був дуже кропітливий, каже Маріана Симбатян. Працювала над цим протягом 2 місяців. Нині стікери можна безкоштовно додати у месенджерах Viber, Telegram та Signal. На це мене натолкнув мій близький друг, який зараз воює, і він не може спілкуватися у Телеграмі. І я подумала, гей, а він любить мої стікер-паки, він завжди мене підтримує. І я подумала, буду з ним обмінюватись такими емоціями.